У той час, як інші зірки охоче діляться інформацією з особистого життя, Блек Лайвлі вважає за краще залишитися у тіні. Сонячна блондинка з Лос-Анджелеса не страждає манією величем, від чого і притягує стільки уваги. І у нашому наступному сюжеті ми зібрали цікаві факти з життя акторки. Ім'я Блейк акторці дали на честь брата її бабусі. Блейк виросла в родині актора Ерні Лайвлі і музичного менеджера Елей Лавлі. Однак у виборі професії вона не мріяла наслідувати приклад батьків. Навпаки, юна Блейк хотіла вступити до Стенфордського університету. Її перший поцілунок був під час зйомок перед об'єктивами камер. За словами акторки, вона дуже хвилювалася. Свого першого вихованця собаку вона назвала досить незвичайно – 405 в честь автостради в Лос-Анджелесі, де вони сім'єю підібрали тваринку. За участь у кожній серії серіалу «Пліткарка» Блейк отримувала $60,000. На весіллі Блейк і Райана грав гурт «Florence and the Machine». Вокалістку колективу добре знала наречена, тому і покликала на свято. Лайвлі відмінно робить подарунки. На день народження Райана вона якось подарувала йому збірних коротких оповідань, написаних рідними і близькими. Райан Рейнольдс грав знамениту пісню «Let's get in on» Марвіна Гея під час пологів Лайвлі. Завдяки мамі Блейк з дитинства любила красиво і модно одягатися, виділятися загальної маси, що не раз викликало нерозуміння і заздрість з боку дівчат. Зате сьогодні акторка визнана однією з найвідоміших модниць і ікон стилю Голлівуду. У вересні 2010 року Крістіан Лубутен назвав модель туфель з різнокольоровими ремінцями ім'ям Блейк Лайвлі. Акторку, безумовно, люблять всі. У ніжних почуттях їй зізнаються багато дизайнерів. У 2010 році Карл Лагерфельд особисто запропонував Блейк участь в рекламній кампанії сумок Шанель. Крім того, Лайвлі – обличчя аромату Gucci Premier. Кращим засобом для обличчя вважає морську воду. Відвезіть мене на Мальдіви, покладіть на пару годин в море – це сама чудова процедура на світі, розповідає акторка.